17 година у студії ведуча Ірина Аріон. Вітаю вас. Прозорий офіс відкрили сьогодні на вулиці Перемоги 10Б у Хмельницькому. Наразі це перший у місті центр з надання соціальних послуг, де можна зареєструватися в електронній черзі та побачити, як вона рухається на табло. Прозорий офіс надаватиме 84 види послуг жителям трьох мікрорайонів Хмельницького – виставки, Заріччя та Озерної. В офісі обладнали пандус, є дитячий куточок. А записатися в електронну чергу відвідувачам допоможе працівник центру при вході у приміщення. Подробиці далі у сюжеті. Новий прозорий офіс розташувався у приміщенні колишньої аптеки на вулиці Перемоги, 10Б. На реконструкцію приміщення з міського бюджету за 3 роки витратили понад 4,5 мільйони гривень. Ще майже 3 мільйони на комп'ютери і меблі за урядовою програмою створення прозорих офісів виділило Міністерство соцполітики, сказав міністр Андрій Рева, який приїхав на відкриття. У новому офісі на вулиці Перемоги 10Б у Хмельницькому надаватимуть 84 послуги населенню. Загалом планують обслуговувати понад 25 тисяч людей. До 20 хвилин у черзі. Так одночасно прийматимуть до 30 відвідувачів. На першому поверсі в нас знаходиться сектор очікування, облаштований дитячим куточком. Є сектор заповнення заяв, є стійка інформатора, забезпечено електронною чергою. Інформатор буде надавати першу консультацію відвідувачам та допомагати зробити електронний запис на чергу. На першому поверсі в нас є кабінети, які будуть безпосередньо приймати відвідувачів, приймати заяви, надавати консультації, необхідні документи. Другий поверх у нас облаштований під опрацювання, відповідно вже винесення рішень щодо призначення усіх видів соціальних допомог та житлових субсидій. Вибираємо прийом документів. Ще консультація, потім вже з документами. Там вибиває талончик, і відповідно на табло. Той самий день. Так, той самий день. Да. Попередній запис буде пізніше. Да. Ну, переважно людина, якщо приходить на консультацію, буде приймати 5 спеціалістів. Я поновлюю, то так не треба приходити, так і зроблю і чекаю. Так, так, так. Спокійно підійшла, записалася, взяла талончика, сижу, чекаю на табло і заходжу спокійно. Жителька мікрорайону Заріччя Тетяна Веселовська прийшла, аби оформити субсидію. Може, вийде оформити субсидію, бо мені субсидії не дають, бо в мене є заборгованість. Як 1809 гривень по теплу є заборгованість, я не зможу її заплатити, бо в мене пенсія 1503 гривень. 1503 гривні. Допомога 1452 гривні. Я не зможу її потягнути. Бо в мене дуже багато грошей йде на лікарню. Новий центр соціальних послуг наразі єдиний такий у Хмельницькому. Саме такого складу офіс, де є електронне табло, де є екран, де висвітлюється номер черги, вікно спеціаліста, він є перший. Але в кожному мікрорайоні міста, на Тернопільській, біля першого автовокзалу по вулиці Шевченка, цей офіс на Зарічанській. Є офіси, які теж дають можливість людям звернутися до працівників соціальної сфери і отримати соціальні послуги щодо призначень різних видів соціальних допомог і консультаційно-роз'яснену роботу. Тому, я думаю, це є перший офіс, але в перспективі ми бачимо позицію Міністерства соціальної політики і міського голови, що саме офіси, які вже діють, вони будуть переобладнані в сучасних умовах. Центри соціальних послуг у форматі прозорого офісу планують створити у 8 містах та 8 тергромадах різних регіонів України. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Дві розумні зупинки у Хмельницькому продовжують облаштовувати електронними табло та сіті-лайтами. Про це повідомив Андрій Умінський, комерційний директор компанії, яка встановила зупинки в нашому обласному центрі. Представники компанії облаштування розумних зупинок мають завершити до кінця тижня, каже заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Наразі вони працюють на вулиці Подільській. Далі візьмуться за ті зупинки, що розташовані на вулицях Бандери та проспект Миру. Ми плануємо відкриття до Дня міста 4 зупинок, про які ми сьогодні говорили. Плануємо, що ще 2-3 буде до кінця року. Відповідно до нашої угоди з інвестором, Дозором, вони встановлюють зупинки своїм коштом. Ми, місто має обслуговувати ці зупинки. Ну, якщо говорити про оплату електроенергії, то це приблизно 150 гривень на місяць. Прибирання, ну, у випадку, якщо зупинки будуть пошкоджені, то також доведеться коштами комунального підприємства
просто їх ремонтувати. На сьогоднішній день проводиться монтаж даних зупинок. Зараз представниками компанії встановлюється цифрове табло, яке в подальшому буде відображати прибуття громадського транспорту безпосередньо на зупинці. Для людей це буде дуже зручно, це буде давати інформацію по маршрутно, по транспортному засобу, який безпосередньо буде наближатися до зупинки самої. Дані зупинки, крім того, що будуть обладнані цифровим табло, дана зупинка буде обладнана системою відеоспостереженням, буде освітлення, буде графіки руху розкладу транспортних засобів. У Хмельницькій школі іконопису «Нікош» саме в цей час відкривається виставка ікон до Дня міста «Хмельницький з Богом у серці». Перед відкриттям у виставковій залі та за її лаштунками побувала Світлана Поробок. Вона розповість подробиці. Ікони пишуться на дерев'яних дошках двох порід дерев – липи або ж кипарису, каже директор Хмельницької школи «Нікош» Микола Бенедищук. Перед написанням дошку готують, покривають ляною тканиною та левкасом – сумішу перепаленої крейди з клеєм тваринного походження. Оцей левкас наноситься 3-4-5 шарів. Для чого це робиться? Коли навіть десь і піде дошка, і буде утворюватись тріщина, то всі шари відразу не тріскають, тріскають по одному. І це може бути на протязі 40-50-60 років. Один тріснув, потім слідуючий. Тому 4, а ми на деяких великих роботах, то по 5-6 шарів. Опісля дошку металізують сусальним золотом і вже на такому тлі пишуть образи стійкими темперними фарбами. Цю техніку Микола Бенедищук вивчав у грецьких майстрів. Я зв'язався з майстром великим Костасом Георгедісом у Греції. І він запропонував мені давати їм уроки нашого академічного письма. І в той же час я мав можливість вивчати вже візантійську техніку письма. Ну, в 96-му році, коли я закінчив, я отримав там диплом. Я повернувся сюди і заснував першу студію в Україні тоді. В 2005 році ми її зареєстрували вже як першу в Україні школу. Відтоді й дотепер Хмельницька школа іконопису «Нікош» – єдиний в Україні ліцензований заклад, де навчаються писати лики святих. Заступниця директора Світлана Михайлова каже, коли в місто приїздять туристи, передусім хочуть побачити їхню школу іконопису. Більшість людей, які приходять до нас на виставку, відвідувачі, вони впевнені, що це професійні майстри, які навчались в вищих навчальних закладах, але дуже дивуються, коли дізнаються, що це і роботи учнів. Є що показати, тому я думаю, що виставка дійсно є унікальною і вразить будь-кого. На виставці ікон «Хмельницький з Богом у серці» представлено 30 робіт 30 авторів. Це 4 викладачі та 26 учнів, які займаються у школі іконопису 3-4 роки. Учнівські роботи для виставки, каже директор, вибрали кращі, бо всього в Нікоші навчаться 108 учнів різного віку. Виставку до Дня міста оновили не тільки іконами. До Дня міста в цьому році ми оновили нашу експозицію тут живописом на біблійну тему, вишитими рушниками в українській тематиці, це ручна робота теж. Цікава одна ікона – це козацька ікона «Покрова з козаками». Її не було в природі, це по замальовках зроблено. Експонуються в Нікоші копії дерев'яних храмів часів Київської Руси, які за малюнками виготовив хмельничанин Олег Борисов. Храми, в яких уже в природі не існує, у нас є колега, який от відроджує. Виставка діятиме до кінця жовтня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділляцентр». Сьогодні в центрі Хмельницького працівники відділу енергоменеджменту міської ради пояснювали перехожим, як зберегти тепло в оселях, заощадити електроенергію та зменшити викиди вуглекислого газу. Захід влаштували в рамках днів сталої енергії, які триватимуть в обласному центрі впродовж тижня. Подробиці далі. Як зберегти тепло в будинку та заощадити електроенергію, перехожим розповідають працівники відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради. Працівниця відділу Наталія Плеканець каже, тема цікавить і дітей, і дорослих. Осінь приходить новий опалювальний сезон, збільшуються платіжки за використання енергоносіїв, і наші люди думають, що ж зробити. Тому ми саме розказуємо, що їм зробити, щоб зменшити їхні споживання. Зацікавленим роздають буклети. Які є програми міські, які є державні програми, де можна залучити фінансування. Поряд в екобусі комунального підприємства «Спецкомунтранс» працівники другий день збирають відпрацьовані батарейки, акумулятори та інші шкідливі для довкілля побутові відходи. За вчора і за сьогодні ми зібрали 40 кілограм батареї. Завтра віддихаємо, четвер
теж віддихаю п'ятницю за Гудзерно. Дні сталої енергії у Хмельницькому, нагадаю, започаткували минулого року. Місто Хмельницький стали підписантами угоди мерів. Це європейська ініціатива, яка об'єднує муніципалітети по всій Європі, які намагаються зменшувати свої споживання енергоресурсів і зменшувати викиди СО2. Дні сталої енергії розпочалися в понеділок і триватимуть до п'ятниці включно. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділляцентр». На цьому ми завершуємо випуск. Більше дивіться о 19-й годині.